слухається позовна заява Ясинського Ігоря Віталійовича до інспектора роти номер 3 батальйону УПП в місті Луцьку ДПП Баняса Анатолія Леонідовича про скасування постанови серії ПС-2 номер 85-081-83 на правопорушення від 15 липня 2016 року. До суду надійшло клопотання про відкладення розгляду справи від позивача Ясинського. Повідомляю, що суд, що я не зможу з'явитися в суд Кам'янського судового відділення в зв'язку з своєю зайнятістю, оскільки буду суддею Луцького міського суду Волинської області, здійснено розгляд кримінальної справи номер 03-08-1089-03-12. Разом з тим, я як позивач даній справи бажаю особисто надати свої пояснення, зокрема щодо досліджено попередньому судовому засіданні відеозапису. Враховуючи викликати статтю 49 КАС, я прошу визнати поважну причину неявки судового засідання та відкласти розгляд справи. По-перше, дана справа розглядається і переноситься вже декілька разів. Позивач подав по даній справі мав право з'явитися судове засідання як в попередній раз, так і позапопередній раз. Крім того, він мав право дати і письмові пояснення по обставинах справи, що він не зробив. Крім того, вважаємо, що до клопотання даного не додано доказів, що дійсно відбувається розгляд даного кримінального провадження. Крім того, в даній справі є представник позивач, який також жодних документів по причині своєї наявки судового засідання не надав. Крім того, ми вважаємо, що будуть порушені строки розгляду справи. Суд ухвалив продовжити розгляд справи у відсутності позивача постраждалого представника. Суд переходить до огляду матеріалів справи. Городянський відділ судового засідання залі суду урочи справу за адміністративним позовом Ясинського Ігоря Віталійовича, інспектора роти номер 3 батальйону управління патрульної поліції міста Луцька Баняса Анатолія Леонідовича про взяття про тверд скасування постанови про надання адміністративного засідання від 15.2016 року. Постанови позову Ясинського Ігоря Віталійовича, інспектора роти номер 3 батальйону управління патрульної поліції міста Луцька Баняса Анатолія Леонідовича про взяття дій про тверд скасування постанови про надання адміністративного засідання від 15.2016 року відмовитися. Станути з позову Ясинського Ігоря Віталійовича до держави 551 гривню, 20 копійок судового збору. Постанова скаржена відхиляється, судді слідчі судове засідання оголошується закінченим.